Слава Ісусу Христу і слава Україні! Шановні долиняни, гості сьогоднішнього свята, дозвольте мені привітати найперше вас із великим християнським святом. Сьогодні зі Свинням Святого Духа, або Трійців, або Зеленими святами, як називають їх в народі, побажати найперше міцного здоров'я, достатку і процвітання. Але щоб був достаток і процвітання, зараз необхідно дві речі. Це перемога і мир. Цього бажаю вам. Я би хотів сьогодні, напевно, буде трошечки офіційної частини, буквально чуть-чуть, але перед тим я би хотів сказати декілька слів в адресу наших діточок, в адресу їх вихователів, тренерів. Що таке культура? Ще древні римляни порівнювали культуру із просом. От коли посієш просо, то воно завжди просом і виросте. Воно не виросте ні ячменем, ні житом, а тільки просом. Так само і з народами. От як ти їх, що з ними не роби, шаблями, мечами не рубай, не розстрілюй, не відправляй соловки, а народ буде все одно деякі речі робити по слову. Власне, я дякую зараз вам усім, що бережете цю культуру, її плекаєте і примножуєте. Тому ми і є народом і непереможним народом. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Розпорядження Долинської міської ради від 10.06.2022 за номером 165 про відзначення за активну мистецьку діяльність, високий професіоналізм, збереження національних традицій і вагомий внесок у розвиток хореографічного мистецтва та організацію благодійного короткометражного виступу «Попурі, лети, журавочко, лети» нагородити грамотою міської ради Анастасію Мопух, художнього керівника зразкового аматорського ансамблю «Танцю Реранс». Друзі, дякуємо, ми бачимо, що вам дуже сподобалося. До нових зустрічей!